Ось це мотовило ходили дуже швидко. Ну, уявіть собі 800 пострілів. От воно ось так працювало. То на раз відбивало руки, пальці. Для того ось поза стрілка, позиція стрілка. 60-річний Валерій Куліковський народився на Житомирщині. З 1981 по 1983 строкову службу служив в Афганістані. Там, каже Валерій Куліковський, вперше побачив кулемет «Максима». Взяли хлопці трофейні кулемети «Максима», отакі, як оцей. Ну, прапорщик каже мені, а ну, приведеш його до бою, у наряди ходити не будеш. Ну, і я сидів всю ніч з ним, все, саме на ранок він мене почав стріляти. А я технічно завжди цікавився технікою самого дитинства. У мене батька, мого батька, тата Віталія була майстерня. Після строкової служби здобув педагогічну освіту, говорить Валерій Куліковський. Дивлюся. Інститут педагогічний. Я взяв і поступив туди. А з третього курсу почав працювати в школі. Я відпрацював в школі 5 років, потім в училищі морському трошки викладав. Повномасштабне вторгнення застало Валерія Куліковського у Хмельницькому. Дзвінок з Києва моєї сестри Каролінки, каже: Валера, нас бомблять, Київ бомбить. Я пішов у військкомат, звісно. Мені сказали, що діду йди, поки таких не треба. Черга стояла велика. Ну, а я пару-тройку днів походив, ну, думаю, ну, ёлки-палки, ну, треба десь щось організовувати. І тут хлопці з авангарду. У добровольчому формуванні «Авангард», каже Валерій Куліковський, робив те, що краще всього вміє. Отримав псевдо «Байрактарич». Коли прийшла біда, виявилося, що сучасної стрілецької зброї в нас немає. Оці радянські калаші, залишки на складах. І виявилося, що Максимів на складах дуже багато. Цифру не буду називати. Скажу так, десятки тисяч. Так, в повній змасті, в упаковці, дбайливо збережені, законсервовані. Ніхто ними не займався. Кулемети «Максима» налаштовував влітку 2022-го на харківському напрямку, говорить Валерій Куліковський. Я скажу, що ця техніка дуже хорошо себе зарекомендувала в умілих руках. Ну, мене запрошували, ну, власне, як людину, яка вміє настроїти, це називається правильно, привести до бою зброю. Так багато кулеметів придавалося до підрозділу. І навчити кулеметника потрібно було негайно. Якщо взяти царські ще інструкції на навчання кулеметника, скільки йшло? Півтора року. Мені треба було від однієї до двох неділь. На рахунку його підопічних, каже Валерій Куліковський, два шахеди. Хлопці, з тих, яких я навчав, спарили кулемети і в Києві завалили два шахеди оцими кулеметами. 2700 метрів, хлопці, куля 7,62. І уявіть собі скорострільність 800 пострілів за хвилину. Прицільна планка фіксується на бронепластині, говорить Валерій Куліковський. Прицільна планочка, вона, яка рухалася вверх до 2700 метрів, ось тут позначка, вона слугувала защіпкою, якби її не було. От верхня кришка, а тут грам 400, падає і пальчики відбиває. Ну, мої досягнення без окулярів, без оптики, ну, 350 метрів, десятку я кладу. За словами Валерія Куліковського, у нього є мрія створити кулемет власного виробництва. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.